Друзі, привіт! З вами знову Оріна Лісова, ви на моєму тревел-каналі, і я продовжую знайомити вас з Німеччиною. Зараз я стою на розжареній площі дуже старовинного містечка. Це містечко називається Росток. Перша письмова згадка про нього сягає 12 століття. Історичний центр будівлі, який ми сьогодні побачимо, це в основному 15 століття. Тобто місто дійсно стародавнє. З 13 століття воно входило до впливового торгового Ганзейського союзу на рівні з Любиком. Тобто це було дійсно впливове і багате місто. Що я тут роблю? Я вирішила відправитися до Балтійського моря. Я знаю, що воно холодне, але зараз також в Німеччині прибуває моя мама. Вона дуже давно мріяла поїхати на море, звикла їздити до Азовського моря. Зараз ми знаємо, що наші моря окуповані, але ненадовго, скоро вже наша перемога буде. І, коротше, я вирішила таку влаштувати дуже швиденьку подорож одного дня в Росток та Варнемюде. Це теж таке містечко, вже з доступом до моря, біля Ростока, там 20 хвилин на електричці. І всі туди їздять загоряти та купатися. Я знаю, що вода тут просто холодюща, але я все одно планую ризикнути і скупнутися. І у серпні, а зараз серпень 22-го року, я знаю, що вона найтепліша. Ну, побачимо. А ще всередині серпня відбувається найбільша культурна подія у місті Росток. Пам'ятаємо, що правильно вимовляти Росток. Наголос на першому складі. Це місцева регата. Сюди приїздить, господи, півмільйона людей, в 7 разів більше, ніж зазвичай тут живе. І має бути дійсно такий натовп. Але ось я гуляю на новій площі. Є стара площа середньовічна і нова торгова площа. І тут я б не сказала, що багато людей. Але я вже бачу, що дуже гарно. Прянічні будиночки. Таке затишне, гарне місто. Ну, пішли гуляти. Пам'ятайте поставити лайк цьому відео, залишити будь-який коментар і підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові корисні відео про самостійні подорожі та німецьку бюрократію. Як ви знаєте, що від моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну також я на цьому каналі викладаю корисні відео про виживання в Німеччині і знайомлю вас з цією гарною насправді країною. Основна туристична вуличка, яку ви точно не пропустите, це Кропелінер Штрасе. І вона виглядає досить бізі. Потрапила на малесенький концерт під офісом туристичної інформації. Дуже класно грає оркестр. І зараз я прогулялася до старовинного університету, який говорить про те, що Росток був важливим історичним містом. Університет тут один з найстаріших в Європі, датується 15 століттям. Взагалі, маю сказати, що дуже маленький історичний центр, я не знаю, його можна просто вздовж коперек пройти за годинку. Але, звісно, я не рекомендую виділяти будь-якому місту, не знаю, 2 години, щоб з ним познайомитися. Принаймні на цілий день приїздіть, будь ласка. Я зараз просто скористалася 9-євровим проїзним, безкоштовно, який діє також на регіональні потяги. Та приїхала просто на один день. І, зауважте, приїхала у будній день, в п'ятницю, коли звільнилася зі справ, тому що на вихідних регіональні потяги просто забиті під зав'язку. І не дуже хочеться їхати стоячи, хоч 2, а хоч 4 години.
Коли ви пройдетеся центром по вуличці, яка носить це саме цю саму назву Кріополінерштрасе, ви просто упретеся в Кріополінертор, які були найголовнішими в'їзними воротами до міста, до Ростока. Але що цікаво з цими з цією баштою величезною, яка зберіглася, що вона така стоїть відстороненою. Що з нею сталося? Взагалі її дизайн ще зберігся з 1400 року, тобто вона суперстаровинна. І протягом історії були прибрані фрагменти міської стіни. А ось за кілька десятків метрів від цих воріт, власне, і продовжується міська стіна, вздовж якої можна прекрасно прогулятися у затінку. Взагалі, маю сказати, що як місто-порт, Росток досить вітряне місто. Так що навіть спеку тут легше переносити. Дорогою від вокзалу до пляжу також обов'язково зайдіть на рибний базарчик. Тут купа кіосків, де можна взяти фішбротхен. Це місцевий спеціалітет. Ну, але насправді це просто шмат риби у хлібі. Коштує десь від 3 до 6 євро, залежно від начиння. Мені щось таке смачненьке попалося, а насправді традиційно це шматок риби, який такий смажений в клярі, але я один раз таке спробувала і більше не хочу. Спробувала дуже вітряне Балтійське море. Маю сказати, що досить бодряще. Вода тут сягає максимальної температури саме в серпні, і це десь близько 20 градусів за Цельсієм. Вернемюнде взагалі коли зародилося як рибацьке селище, але наразі і вже давно, десь 13 століття, входить до складу Ростока, як його північний район. Коли це селище увійшло до складу Ростока, таким чином він отримав доступ до моря і розвивався, власне, як порт. Тут ви можете побачити такі смішні, ніколи раніше не бачила, такі ширмочки від сонця. Це така вона закрита. Вони здаються в оренду, розблоковуються і перетворюються на такі маленькі бісідки від сонця з ліжечками. Я б сказала, що досить завантажений пляж, багато людей. Зараз просто вже вечір, тому досить пусто. Ну, але на мій погляд, він досить звичайний. Десь прочитала, що там The Guardians колись його вніс в топ-10 найгарніших пляжів Європи. Ну, я не знаю, вибачте мене, любителі Ростоцького пляжу. Нічого особливого я тут не побачила. Дійсно, дуже великий пляж, велика піщана полоса. Він довжиною десь 3 кілометри, тому можна знайти собі місце подалі від натовпу. І також я читала, що тут десь є навіть частина пляжу, відведена під нудистський пляж. Але я його весь не обходила, тому не можу сказати, правда чи ні.
маю зізнатися, що коли в мене з'явилася ця ідея з'їздити на півдня на море, я сумнівалася. Я думала, що це сумнівна ідея, тому що ти проведеш у потязі десь 7 годин разом, 3,5 до самого моря і 3,5 назад. І, коротше, і там на місці ти проведеш, якщо не дуже рано вранці їхати, то десь, зараз скажу, 6 годин. Ну, тобто в дорозі більше часу, ніж на місці. І я думала, може це не дуже розумна ідея. Але я задоволена. Я встигла і погуляти старовинним центром Ростока, і з'їздити на узбережжя. Так що рекомендую цей маршрут вихідного дня. Або якщо у вас більше часу, ви можете заночувати десь там. І, звісно, друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, коментуйте і до нових зустрічей. А я поїхала.